Щось як по типу драми. Да, щось по типу драми. Можливо, ще якийсь дарк-роман, детектив, щось таке. Трилери та детективи любить читати найбільше, розповідає 18-річна відвідувачка книгарні Вікторія Грабовська. Говорить, прийшла сюди сьогодні, аби придивитись літературу, яку планує придбати за сертифікат. Мені дуже сподобалась ця ініціатива, що 900 гривень на книжки. Дізналася про неї не також і давно. Здебільшого, додає, купує художню літературу. Посібниками та довідниками користується переважно в електронному вигляді. Ці книжки зараз не дуже дешеві, але й не занадто дорогі, тому можливість завжди є купувати їх. І ця ініціатива для підлітків, які занадто багато читають, просто багато читають, вона корисна дуже. Після інформації про можливість придбати книги за сертифікати, відвідувачів книгарні стало більше, каже її адміністраторка Юлія Манякіна. Попит 100% є, і він величезний, і росте з величезною кількістю. Наплив людей завжди дуже великий, і якщо брати загальну нашу мережу, чи взагалі те, як, наскільки швидко відкриваються наразі книгарні по всій Україні, то, я думаю, тенденція величезна. Учасниця книжкового клубу Ірина Білоусова каже, прочитала 40 книг від початку року. Показує роман, який читає нині. Це його нова остання книга. Всі фанати Артема Чехо її дуже чекали. Я читаю кілька книг, тому що, знаєте, зараз такий світ, постійно важко утримати увагу дуже. Тому я переключаюсь не між книжкою і там інстаграмом умовно. Я намагаюсь переключатися між різними книжками. Каже, читати може до 10 книг одночасно. Перевагу віддає паперовим виданням, тому всю літературу купує в книгарнях. До закону про стимулювання читання, говорить, ставиться позитивно, хоч і сама до претендентів на сертифікат не підпадає. І єдине, що я не дуже розумію, чому саме там з 18 років, це, мабуть, якась юридична складова. Мої колежанки з книжкового клубу вже з нетерпінням очікують початку цієї ініціативи. Вже ми обговорюємо в нашому чаті, що ми будемо купувати. 908 гривень на придбання книг зможуть отримати ті українці, яким з 1 січня 2024 року виповнилося 18 років, пояснила заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Ці сертифікати для тих, кому виповниться 18 років з 1 січня 2024 року, змогли отримати в дії. Тобто, фактично працювати це буде як ковідна тисяча. Це ті гроші, які ми точно не можемо витратити на армію, бо вони йдуть із тієї частини бюджету, яка проходить із різної допомоги, чи це кредити, чи це гранти, які нам дають інші країни. На отримання молоддю книжкових сертифікатів з держбюджету спрямували 376 мільйонів гривень. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. У пояснювальній записці до законопроекту вказано, що його реалізація не потребує додаткових витрат з державного або місцевих бюджетів. Наталія Черкашенко, Томас Горозія, Суспільне новини, Черкаси.